хочу сказати, що я оцінюю його як дійсно дуже класного реформатора, і він дійсно був драйвером реформ в уряді. А що він реформував? І не напрасно і прем'єр, і президент просять його залишитись. А безпосередньо кожен раз саме він координував дуже багато реформ, які провели, до речі, і Пивоварський, і Павленко. Це була командна робота. Я сама брала участь в цьому, тому що це були питання дерегуляції. Конкретно називаю, шановні колеги, в напрямку дерегуляції, що було зроблено. Скасовані ліцензії, це дуже просто. Ні, не тільки скасовані ліцензії. По-перше, була проведена дерегуляція в портах. І якщо ви зараз скажете, це ж Пивоварський, да, в портах, то я вам скажу, що ні, не тільки Пивоварський, хоча його роль так само висока. А що конкретно в портах було зроблено? Було скасовано купа сертифікатів, дозвілів і процедур, які треба було проходити, привозячи відповідні там вантажі. І сьогодні таке судно заходить, і може не треба готівку, вибачте, вести, комусь на лапу давати. Він швидко і ефективно може отримати відповідні послуги. І це сьогодні вже почало працювати. Чого ж тоді на Одеській митниці в грудні місяці план навіть не виконаний був? Не плутайте, будь ласка, митницю і безпосереднього обслуговування того чи іншого корабля. Якщо там все так гарно. Скоротили, і про це бізнес говорить. Крім цього, була скасована купа різноманітних сертифікатів, які, наприклад, в сільському господарстві були. От приводжу приклад. От про це ми трошки далі поговоримо. А що не скасовано, а створено? Добре. Скасовано, скасовано, я зрозумів. А от тут починається світоглядна дискусія. Ви говорите, ідуть реформи, не ідуть реформи, але вас не цікавить, ідуть вони чи ні. Ви просто по-іншому дивитесь на економіку і реформи. Ви хочете одне, а уряд, можливо, хоче інше. І замість того, щоб плювати один в одного, краще було б провести дискусію змістовну. А я, між іншим, хочу сказати...